Я хотів звернути увагу на ті події, які відбуваються останню добу в медійному просторі всього світу. Нова порція панамських документів оприлюднена провідними мас-медіа світу. Оприлюднена повна база даних людей, які володіють офшорними компаніями, в тому числі з числа українських політиків. Ми бачимо, як в світі йдуть відставку прем'єр-міністра, змінюються коаліції, йдуть відставку політики, йдуть розслідування. В Україні ця тема просто замовчується. Взагалі, в моєму розумінні, предмети для скандалу і для жодної там зради немає, тому що це приватний бізнес. В Україні офшорні компанії є настільки поширеним явищем, мені здається, що скоро вже власники ларьков і власники абсолютно там дрібного бізнесу вже будуть мати офшорну компанію. Ви знаєте, що офшорну компанію навіть можна створити, не виходячи зі свого київського офісу.